Бажаю здоров'я. До нас знову завітали Габі та Олександра. Ви вже знаєте, що Олександра – це польський волонтер, яка практично кожні 1,5-2 місяці приїжджає на передову і привозить все необхідне хлопцям. То зараз ми у Краматорську перегружаємо тут, що нам передали 93-й бригаді. Є багато акумуляторів. Акумулятори. А розкажи, кстати, цю історію про акумулятори. Нам привезли акумулятори, щоб ви розуміли, 100 амперні геліві. Це спеціально для нашої акустичної розвідки, бо ті, що акумулятори у комплекті, вони міняються раз у 5 днів, а ці акумулятори можна міняти раз у 10 днів. То це, я вважаю, що буде берегти життя наших хлопців. А як так случилось, що стільки багато акумуляторів хто передав? Передала компанія польська, зі мною зв'язався Юрій. Він ваш підписник, він бачив нашу релацію з попередніх місяців. Він сказав, що він також підписник вашого каналу, і так він почув ОЗП на Мончаку. І він подзвонив в Гданськ і передав нам 48 акумуляторів. 48 акумуляторів. Супер. Розкажіть, де ви були? Тому що я тиждень дзвоню до Габі, каже, ми в Одесі, ми там ще де ви були? Так багато місць, багато бригад. Це була Харківська область, багато місць, Одеська, також Запорізька, в Донецькій області ми зараз і також також в Дніпропетровській області. Госпіталі, стабілізаційні пункти, бригади, медики. Що в цей раз ви привозили? Багато бригад заказало ті ж самі акумулятори, також багато медичної допомоги, напої енергетичні, ізотоніки, генератори, зарядні станції, електроніка. Також привезли 10 чуєк для президентської бригади і все поменше, що хто заказує, то він отримує. А скажи, що тебе саме мотивує, що ти кожні 1,5-2 місяця приїжджаєш саме на передову? Що ти власноруч усе привозиш? Так я думаю, що просто відправка поштою – це відправка поштою. Якщо ви в дитинстві були у бабушки, це не те саме, що просто отримати посилку поштою. Так, для мене важливо також, щоб сказати, що ми пам'ятаємо, що ми разом, що ми шануємо працю, що ми вдячні за захист. А скажи, а що в цей приїзд, з якими солдатами більше всього запам'яталось? Де гарніше зустрічали? НРКшники, там где наша жаба, там где Оля подарила НРК, вот этот пони, ну мы его называем жаба. Самий великий пробіг у цього НРК, цього типу НРК на сьогоднішній день 3000 кілометрів, жаба пройшла 1,5. Ну вона повинна більше пройти. Вона 8 разів вже була підірвалась на мінах. 8. Вертається на 2 колесах. Вертається на 2 колесах. І екіпаж НРК, якому Оля його подарила, вони її зустрічають як богиню. Там ми ще закажемо таку табличку на нього, ну якусь там пам'ятну. Поки жива. Ну, живуча жаба, Бригада да? купила 2 таких вже нових, один вже втратила на першому виїзді. Він дуже щасливий. Ну тут, коли з душею купуєш щось, так воно довго і служить. Да, воно Так я думала і побачить, але вона працює кожну Працює? ніч, вона на 2 точках, так що не... Ще Оля знову привезла борщ, який пройшов апгрейд. Да, бачите, тут у нас ребрендинг, нова етикетка, але гадаю, що смак залишився такий же смачний, як і був. То Це борщ з ресторану «Вінне Гроно» з Гданська, переданий бійцям прямо на передову. все передамо, тому що постійно питають, де там борщ. Та говорю, та підождіть, це буде, що ви це скучають. А скажи, а як зараз польське суспільство відноситься до допомоги України, якщо порівняти з 22-м роком? Бо зараз по телебаченню
Що показують Так, ну ви таке? знаєте, що зараз дуже багато конфлікту. Це на рівні політичному, також суспільство також відчуває. Але багато в тим роботи росіян і є багато Поляків, які це розуміють. І те Поляки, які допомагали спочатку і трошки втомилися, вони зараз прокинулись. Дуже добре зібрали, дуже хороший збір у нас був. І поїздка з допомогою у нас була 10 тонн. Так що не можна сказати, що поляки вже не хочуть. Та є багато проблемів і це всі знають. А скажи, а з якими проблемами ви стикаєтесь, може при зборі коштів, може при закупівлі чи по доставці в Україну? Є якісь проблеми? Троле. Одна проблема зі збором коштів – це просто троле, які постійно мішають на Ставлять соцмережах. палки в колеса, так? Да? Зрозуміло. Ну і що ти хочеш сказати полякам, які все-таки ще не дійшли до того, що потрібно допомагати Україні? Так я бажаю всім, щоб війни в Польщі не було і що допомагання Україні тому самому допомагає. Дякую. Ну, зараз будемо перевантажувати усе, що нам привезли.